чи добровільними, виваженими і щирим є ваше рішення вступити до шлюбу? Так. Перша в Мукачеві урочиста церемонія шлюбу за добу відбулася у лицарській залі старовинного замку Паланок. Привітати молодят з одруженням прийшли не тільки рідні та друзі, а й представники мерії. Сьогодні у нас молодята Наталія і Владислав прийняли рішення про спільне життя і стали учасниками пілотного проекту «Шлюб за добу». Нововведення стрімко набирає популярності на Закарпатті. В районах краю вже зареєстровано близько 300 подібних шлюбів. Приходять майбутні наречені і наречена, подають заявку чи пишуть заяву, заключають з нами договір. Далі ці документи я відправляю в ЗАГС і на другу добу відбувається урочистий розпис молодих. Наважитись на такий крок було легко, зізнаються наречені, адже вони давно планували цю знакову подію. Ми знали, що є такий проект, щоб за 24 години, і в принципі ми відразу згодилися. Тому що не хватало екстрема. Екстрем, цікаво наскільки. І тим більше, що в такому прекрасному місці, як замок Паланок, дякуємо ще раз організаторам. Ну, це просто казка. Наталія та Владислав радять усім закоханим не зволікати і, скориставшись їхнім прикладом, пришвидшити довгоочікуваний день весілля. А в замку Паланок запевняють, з радістю зустрінуть у середньовічних залах усіх молодят, котрі вирішать поєднати свої долі. Всі бажаючі, які будуть мати натхнення, сили і захотять взяти шлюб за добу, можуть прийняти участь у даному проєкті. Злата Лакатош, Йосип Фадяш, Сіріус Ньюс.